Перемога маленького над величезним. На всеукраїнському конкурсі «Інтер'єр року» гран-прі узяв проєкт «Куба Буба». Його визнали найкращим із 700 робіт, серед яких величезні комплекси, ресторани, будинки. Валерій Кузнєцов разом із своєю командою бере участь у цьому змаганні архітекторів не вперше, та й нагороди завойовує стабільно. Каже, для нього особливо приємно те, що вдалося виграти з бюджетним проєктом. Бо ж тут головне не розміри, а новаторство дизайну та внутрішній зміст. Цей модуль створений для допомоги дітям із неврологічними розладами. Його унікальна конструкція дозволяє розвивати дрібну моторику у форматі веселої та незвичної гри. Зараз такий об'єкт встановлений у 2 дитячих лікарнях – 3-й і 5-й. Під нього тамтешні медики розробляють нову програму реабілітації для дітлахів. Архітектори кажуть, коли бралися за проєкт і не думали про конкурси, працювали, аби дійсно допомогти дітям. Це так виходить, що вот то, что нужно, и то, что правильно, в данном случае детям, получается дизайнерский объект, вот оно вот так получилось. Там же ничего нет, по сути дела. Мы имеем дело с суперчистой формой, кубической, в дырочку. И все, там же ничего нет. А вот тут вот, и вот как вот эта чистая форма, как она, как вообще цвет белый, какое поменялось отношение к цвету детей.